Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі презентують унікальний міжнаціональний календар свят та пам'ятних дат та представлять заходи до Дня кримського спротиву російської окупації. Сьогодні більш детально про все це будемо говорити разом з нашими гостями. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого» директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні Ігор Щупак та заступник директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні Єгор Врадій. Я вас вітаю у нашому прес-центрі. Пане Ігоре, передаю вам спочатку слово. Почнемо з сьогоднішньої дати, 23 лютого, День пам'яті жертв депортації вайнахського народу. Ми бачимо, у нас позаду на екрані буде невеличка така слайд-шоу-презентація. Будь ласка, розкажіть про події цього дня. Так, я дякую за нагоду нагадати про те, що сьогодні, 23 лютого, ми відзначаємо не якісь міфічні події, пов'язані з Червоною армією, а насправді у 18-му році була катастрофа більшовицьких загонів, які зазнали поразки від кайзерівської Німеччини. Ми сьогодні відзначаємо дві трагічні дати. Перша – це те, що цього дня, у 1918 році, було вбито Номана Челебіджіхана, це лідера кримсько-татарського народу, лідера революції і одного з засновників кримсько-татарського державного будівництва. І друга дата, це знову-таки 23 лютого, почалася 1944 року, почалася так звана операція Чечевиця, операція з виселення депортації вайнахського народу, тобто чеченців і інгушів з Кавказу, і внаслідок цього злочину радянської влади було переселено близько півмільйона людей. Це національна трагедія, і, звичайно, саме в цей день, 23 лютого, ми кажемо, що ми разом з нашими кримсько-татарськими братами, які зараз борються за волю і за те, щоб Крим був повернутий Україні. Ми разом з нашими чеченськими, інгушськими братами. І, власне, саме сьогодні, 23 лютого, в бібліотеці імені Джона Маккейна відбудеться захід, який проводять кримсько-татарські, чеченські організації, звичайно, українські, єврейські до цього долучилися. І, власне, про цей захід ми і говоримо, ось коли показуємо цей постер. І, крім того, хотів сказати, що на цьому тижні відзначається ще офіційна дата. Це день спротиву окупації Автономної Республіки Крим і міста Севастополя. І цей день буде відзначатися у п'ятницю, 26 лютого. До цього дня один з наших традиційних історичних вебінарів, який проводить Інститут КУМА, кожну другу, четверту середу ми проводимо історичні вебінари о 6 годині, то саме до цього дня, у цю середу, тобто 24 числа завтра, ми будемо проводити в прямому ефірі історичний вебінар, присвячений цьому Дню спротиву окупації Автономної Республіки Крим. Ось така тематика у нас на цьому тижні вийшла. За участі дуже цікавих людей. По-перше, у цьому вебінарі братиме участь Алім Алієв. Це відомий кримсько-татарський громадський діяч. Він є співзасновником громадських організацій «Кримсос» і «Кримський дім», а наразі він є заступником директора Українського інституту, буде знаний спеціаліст з історії Криму, який змушений був покинути Крим після окупації російськими військами. Це Сергій Громенко, кандидат історичних наук. Він багато років працював в Українському інституті національної пам'яті, а зараз є оглядачем проєкту «Крим реалії» від Радіо Свободи. Ну і відома українська дослідниця,
дослідниця історичних проблем, у тому числі і Криму, доктор Світлана Каюк, доцентка кафедри історії України Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І оце ми будемо мати бесіду про те, що відбулося тоді у 2014 році і та окупація, яка триває до сьогодні. І для нас дуже важливо не тільки тому, що ми історики з Єгором Врадієм і з нашими колегами, для нас важливо, як історія не просто впливає, визначає сьогодення і майбутнє. І тому ми хотіли показати найважливіші дати і факти в календарі, який ми зробили. І ви можете побачити це на екрані. Це такий спеціальний календар, в якому виділені, ну, звичайно, українські національні свята і християнські свята, які є, пам'ятні дати, дуже важливі пам'ятні дати. Це і День пам'яті жертв Голодомору, і День пам'яті бійців під Крутами, і День пам'яті Голокосту, і, звичайно, оцей День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, це офіційна дата. І тут ми ще показуємо, окрім християнських, звичайно, єврейські свята і мусульманські свята, тому що ми знаємо, це аврамічні релігії, які мають одні духовні цінності, і для нас важливо, щоб українці різного етнічного походження і різного віросповідання об'єднувалися задля того, щоб процвітала наша країна, Україна, і задля того, щоб вона відстоювала свою незалежність. І, звичайно, дуже важливо для нас поєднувати час, про який ми говоримо, і простір. І для цього у нас є спеціальні програми, і я хотів, щоб про це розповів Єгор Враді, у тому числі про ту унікальну програму для тих, хто любить своє місто, місто Дніпро, любить історію. Це History Labs, унікальна програма, яку презентує доктор Єгор Врадій. Да, я перед переходом хотів би, перехід переходом, ви бачите на екрані QR-код, за яким ви можете перейти на описи цих свят і потрапити, зокрема, на сторінку Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Саме там ви також можете знайти інформацію про наш новий проєкт. Це школа молодого екскурсовода History Labs. Ми хотіли, мета цього проєкту, навіть не підготувати, а сформувати групу людей, першу групу людей, скажімо так, закоханих в своє місто і які хочуть дізнатися більше про минуле міста і розповідати про це минуле місто. Протягом лютого до середини березня місяця триває набір з усіма деталями. Ви зможете ознайомитись, зайшовши на сайт, і зараз з'явиться на екрані своєрідний такий інформаційний постер, присвячений цій школі, де розписані вимоги до майбутніх кандидатів. Вони максимально демократичні. Ми запрошуємо всіх молодих людей, причому молодих не за позначкою в ідентифікаційних документах, а душею, тому що можете побачити там розбіжність. І ці люди раз на тиждень ми будемо збиратися в Музеї пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, говорити про минуле місто, говорити про історію, про якісь краєзнавчі речі. Ми будемо говорити надзвичайно цікаво про те, як в принципі спілкуватися з людьми і як навчитися бути істориком. Адже історик – це не лише той, хто досліджує минуле, але так, як ми часом жартуємо, історики – це ті, хто цікаво розповідають історії. І, власне, як цікаво розповісти, як зацікавити людей, як впливати на них, як переконувати, цьому також будуть вчитися в цій школі. Ми будемо вчитися, принаймні побіжно або досить на такому побутовому рівні, говорити кількома мовами, в тому числі і такою, здавалось би, екзотичною, але для Дніпра вона вже не така екзотичною мовою, як іврит. І ми будемо зустрічатися з цікавими людьми з різних сфер. Це не лише історики та краєзнавці, або, наприклад, ми будемо зустрічатися з відомими літературними діячами, які пишуть на історичну тематику і показують, який потенціал художня література
дає для того, аби пізнавати минуле. І як багато людей знає про минуле саме з художньої літератури, а не з літератури наукової? Я до цього хотів додати. Ви знаєте, історія – це те, що було, і от Єгор правильно каже, і наше враження від того, що було, наше уявлення про те, що було. Ми знаємо, наскільки цікаві є в Україні туристичні центри, такі як Київ, як Львів, як Одеса. Так ось, хочу сказати, що у Львові створювалися легенди, у тому числі за сприяння міської влади. Тобто там і природні легенди є, які побутують, але і були ті, які описували молоді письменники, сучасні українські письменники, і завдяки цим легендам, дуже цікавим історіям, які представляють минуле і сьогодення Львова, власне, і більшим був інтерес і туристів, і мешканців міста до цього. І саме таким шляхом ми теж хочемо йти. Звичайно, в нашому місті, в Дніпрі, вже є дуже цікава школа, перша школа молодих гідів при університеті імені Нобеля. Ми з нею будемо співробітничати безумовно. Так само, як і наші знані краєзнавці, вибачте за тавтологію, вони працюють в багатьох місцях. У нас є можливість просто додати до цього новий імпульс, додати нові можливості. І, зокрема, хочу сказати, що ті учні, слухачі, учасники нашої програми, вони будуть мати можливості участі в наших всеукраїнських і міжнародних проєктах з нашими партнерами із багатьох країн Європи. Так, і головне, про що хотів сказати, що не обов'язково бути істориком, не обов'язково бути філологом для того, щоб бути гарним екскурсоводом і гарним знавцем свого міста, і оповідачем свого міста. Якби так голосно сказати, пафосно, то, мабуть, це мала бути не школа молодих екскурсоводів, а школа оповідачів легенд свого міста. Але в кожній легенді є раціональне зерно, про яке ми також будемо говорити. Тож, звертаю вашу увагу, набір триває, всі деталі вимог до кандидатів знаходяться на нашому сайті. Посилання на сайт і на цю конкретну новину буде під відео. І плюс я хотів би звернути увагу, що вже 14 березня ми починаємо наші заняття, і вони, я сподіваюся, будуть дуже цікавими, вони будуть не лише теоретичними, але й коли ми будемо виходити за межі музею, і коли ми будемо практично вчитися і спостерігати за вже досвідченими екскурсоводами, або, наприклад, за тим, як знаний письменник буде водити містом, місцями свого роману. Ми відкриємо таємницю серед тих письменників, будуть брати Капранови, відомі автори художніх творів. І ми хочемо показати, що наше місто дуже багате на історію, і на історію поліетнічну, і багаторелігійну. Тобто наше місто, насамперед, це українське місто. Але є сторінки в історії нашого міста, пов'язані із поляками, і з німцями, і з євреями, і з бельгійцями, і, звичайно, з кримськими татарами і чеченцями. І я знову повертаюсь до того, що сьогодні, 23 лютого, день пам'яті лідера кримсько-татарського народу Номана Челебіджихана, який був вбитий у 1918 році більшовиками в Криму. І сьогодні ж, 23 лютого, день пам'яті жертв депортації Вайнахського народу, що було здійснено у 1944 році. І сьогодні, 23 лютого, у бібліотеці імені Джона Маккейна будуть о 12 годині відповідні заходи проводитись. Завтра, в середу, ми будемо вшановувати тих людей, які 26 лютого 2014 року не побоялися і виявили свою громадянську позицію, продемонстрували, що Крим насправді є українським. І інакше, як в збройний спосіб або шляхом зради, цю територію країна-агресор захопити і не могла. 26 лютого – день спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Дякую вам за такі... Так, будь ласка. А хочу повернутися до календаря. Чим він такий унікальний? Бо до цього ви казали, що там є якісь дати, яких десь немає.
Справа в тому, що, не знаю, наскільки це політично коректно, але коли кожна організація або багато організацій роблять такі календарі, і у нас від Інституту ТКУМА і від Музею пам'яті Рейського народу та Голокосту України теж була ідея створити календар, але ж ми не хотіли обмежуватися тільки національними датами, святами українськими і єврейськими. Ми звернулися, наприклад, до календаря, який опублікований на сайті Верховної Ради. І ми були здивовані тому, що там є помилки, а деяких дуже важливих дат в історії українського народу взагалі не зазначено. І це, наприклад, стосується Дня пам'яті жертв Голодомору. Ми були вражені і, звичайно, вирішили виправити це. Ми сконтактували і з нашими християнськими, мусульманськими партнерами, звичайно, і з істориками. І тут чотири такі позиції – українські національні свята і ті християнські свята, які є святковими вихідними днями. Тут пам'ятні дні, пов'язані з важливими подіями української історії, єврейські свята і мусульманські свята. І все це, ось я дякую за питання, ще раз кажу, Єгор в Раді про це казав, все це можна переглянути через QR-код. Тобто ви отримаєте стрічку, де пояснення, що це за дата, з чим вона пов'язана. Тому що, на жаль, ми святкуємо інколи якісь дати, не розуміючи сенсу, що відбувалося. Або ми йдемо по вулицях нашого міста, ми не знаємо, хто такий Пісаржевський, хто такий Поторжинський. Як пов'язані з історією міста ті люди, іменами яких названі наші вулиці. Це дуже важливо, і саме на це працює і наш календар, і наш проєкт History Labs, і взагалі та діяльність, яку проводять історики в нашому інституті і наші партнери. Ну, брати. Це ті, хто бере участь в наших програмах, ми їм подаруємо, звичайно. Але ми сподіваємося, що цей календарик буде доступний в Музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту в Україні. Ми будемо там представляти сувенірну продукцію, і чашки, кружки, значить, символікою, і ось такі календарі. І доктор... Вони вже в інформаційному центрі музею, доступні нашим всім відвідувачам. І ми запрошуємо цей календар, ще додатковий імпульс, який нас стимулював. Це згадувався офіційний календар пам'ятних дат в Україні про те, що деякі формулювання описів цих свят, як не парадоксально, не відповідали українському законодавству. Не дуже коректні. Да, наприклад, там йдеться про день пам'яті жертв кримсько-татарського народу 18 травня, але жодним чином в описі не зазначалося, що згідно українського законодавства ці події трактуються як геноцид кримсько-татарського народу. Є відповідна законодавча норма, затверджена ще в 2014 році. Тому ми напишемо до Києва для того, щоб звернули увагу на деякі неточності, і з Дніпра отримують певні корективи. Дякую вам за відповідь. Хочу ще трішечки повернутися до школи екскурсоводів. Ось зазначено, ви теж говорили про випускників школи, і зазначено на такому інформплакаті, що найкращі випускники матимуть можливість взяти участь у міжнародних освітніх проєктах музею. Розкажіть більш детально, що взагалі очікуватиме випускників? Тобто обиратимуться дійсно якісь найкращі, з ними продовжуватимуть роботу, або от по закінченню школи вони, скажімо так, і закінчать свою екскурсоводську кар'єру? Звичайно, що ми підтримуємо контакти з усіма нашими партнерами, з усіх наших проєктів, а це особливо цікавий і важливий для нас. І ті люди, які братимуть участь у цьому проєкті, кращі фахівці, які вийдуть, і найбільш активні, зможуть брати участь у таких проєктах, як, скажімо, українсько-польсько-кримсько-татарський проєкт «Ковчег Арк», який ми проводимо протягом більше як 10 років в Західній Україні, в Унівській лаврі та в деяких інших місцях. Він присвячений пам'яті митрополита Андрея Шептицького, який рятував і єврейських дітей, і українських, і польських під час Другої світової війни. І це надзвичайно цікавий проєкт, який ми проводимо спільно з Українським католицьким університетом, з посольством Республіки Польща в Україні і Генеральним консульством у Львові
таке інше. Є ще проєкт участі українських освітян в спеціальному семінарі, який ми проводимо в Яд Вашемі в Ізраїлі, значить, і кращі випускники можуть претендувати на це. Є наші спільні проєкти з німецькими партнерами, з французькими партнерами. Перспектива буде ясною, коли людина прийде на цю школу. Ну і повторюсь, там дуже важлива фраза, ми цікаємо мотивованих людей, так. Найкращі випускники, це не означає автоматичної участі, ми будемо раді відкрити, можливо, не в професійних істориках, потяг до минулого, і можливо це буде підкріплене, до речі, сертифікатом, підкріплене відповідними навичками, один із шляхів розвитку особистості конкретної людини. Що ж, вдячна вам за прес-конференцію. Як ви вже зазначили, посилання будуть під нашим відео прес-конференції на Ютубі, тому слідкуйте за усіми останніми новинами і долучайтеся до такого цікавого освітнього проєкту від музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Вдячна вам ще раз за прес-конференцію. Сьогодні говорили про унікальний міжнаціональний календар свят та пам'ятних дат, говорили про заходи до Дня кримського спротиву російської окупації, до пам'ятної дати пам'яті жертв депортації вайнахського народу. Були разом з нами директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні Ігор Щупак та заступник директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні Єгор Врадій. Ну а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!